повинно стати в статусі центрального органу виконавчої влади дійсно таким інноваційним органом, який все ж, відштовхуючись від результатів реалізації свого аналітичного функціоналу і за умови відповідних висновків, які по результатам такого дослідження і чи реалізації такого функціоналу вони будуть бачити, вони будуть досягати, тільки за умови цього вони будуть включати свій правоохоронний функціонал. При цьому всьому це буде орган, який забере підслідність в частині розслідування економічних злочинів, та, яка зараз все ще є в Національної поліції і в Службі безпеки України. Природно, що з запуском БЕП буде ліквідований СУФР, і з ним разом і Державна фіскальна служба. І це буде прояв такого сучасного підходу до структурування органу, який буде розслідувати фактично всі економічні, фіскальні, податкові злочини.